Тренерка з баскетболу Катерина Тимофеєва розповіла, що у зв'язку з об'єднанням спортивних закладів перейшла працювати на базу другої дитячо-юнацької школи. Каже, для неї та її вихованців такі зміни на краще. Так як нам пропонують в цій школі, що ми можемо своїх дітей приводити сюди, в басейн, в тренажерну залу. Анна Сафінська працювала у першій дитячо-юнацькій школі інструкторкою-методисткою. З вересня цього року, каже, пристосовується до нового робочого місця. Перейшли в ДЮСШ-2, тут деякі зміни є, але стараємося проблеми уникати. Заробітна плата трошки підвищилась. На посаді тренерки-викладачки з боротьби самбо Ольга Чернокос працює у другій спортивній школі з 2015 року. З її слів, після об'єднання шкіл зміни відбулися в плануванні навчання. Змінилось розклад, діти ходять через день, так як і потрібно на тренування, просто години помінялись. В приміщеннях колишньої спортивної школи номер 1, що по вулиці Домбровського, залишилися групи з підготовки шахістів. Там працюють 4 тренери-викладача, шахами займаються 80 дітей. Певні організаційні проблеми існують, як при будь-якому об'єднанні. Ми залишились в цьому приміщенні, де ми і працювали, тобто діти наші займаються. Я ходжу в шахошколу вже 7 років, у мене є титул двократної чемпіонки України, двократної віце-чемпіонки України та я 10-разова чемпіонка області. За словами керівниці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Людмили Новицької, всіх тренерів перевели до єдиної міської спортивної школи. Загалом є 44 тренера-викладача, кількість вихованців – понад 1000 дітей. А це 42 групи з 8 видів спорту. До нас приєдналися 3 відділення – це волейбол, баскетбол і шахи. На базі нашого басейну у нас є 3 невеличких спортивних зали. Ми в цьому році вирішили відкрити новий вид спорту, новий вид в нашій школі – це спортивна аеробіка, на яку ми прийняли 3 викладачі, які ведуть на сьогоднішній день набір вихованців. До переходу у дитячо-юнацьку спортивну школу номер 2 всі вихованці першої школи орендували тренажерні зали на базах, де проходили їх тренування, говорить Людмила Новицька. Ми приєднали сюди вихованців, які були переведені з ДЮШ номер 1, і вони також мають можливість безкоштовно займатися на базі саме ДЮШ номер 2. З міського бюджету у 2021 році на функціонування спортивної школи номер 2 виділили понад 7 мільйонів гривень, розповіла заступниця керівника департаменту освіти міської ради Світлана Ковтоненко. Ми хотіли зробити комплекс, тому що це комплекс позашкільної освіти. Для батьків, для громадськості, для дітей нічого не змінилося, зовсім нічого не змінилося. Збережені повністю всі групи, збережені всі відділення, навіть навпаки розширено, ще відкрили відділення в цьому році футзала. Все, що стосується ігрових видів спорту, вони знаходяться, ми забезпечуємо департамент освіти, забезпечує їх по договірним умовам на базах наших шкіл. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.